Вчора християни східного обряду відзначали вербну неділю. Тернополяни з року в рік мають унікальну можливість спостерігати у цей день біблійне театралізоване дійство – входження Ісуса в Єрусалим. Тисячі містян прийшли подивитися на виставу і освятили вербу. Акторами вже традиційно стали місцеві семінаристи. Віталій у ролі господаря. Ця традиція походить ще з Єрусалиму і вона має досить глибоке коріння, де ще перші християни, котрі брали участь у хресному ході, починаючи з Оливного городу, з Оливного саду, і, ідучи до гробу Господнього, співали псалми, співали пісні похвали для Бога. Під час процесії Ісус зустрічається з торговцями біля храму та розганяє їх. На віслюку він приїжджає до церкви, і всі вітають його вигуками, встиляючи дорогу вербовими гілками. Тисячі тернополян прийшли до храму, щоб привітати Ісуса і посвятити вербу. Здебільшого святкові гілки купують, але у родині пані Марії є гарна традиція – власноруч прикрашати вербу елементами української символіки. Ми українці, і хочеться все по-українськи, щоб було в нас, щоб так, як має бути. То ви з внучкою готували? Так, з внучкою. У цілющі властивості освяченої верби тернополяни вірять і дотримуються усіх відомих народних методів зцілення. Кажуть, магічні властивості верба зберігає цілий рік, тому викидати її не можна. Посвятяти як лозу, то треба з'їсти одну котика чи лозу, як то правильно каже, щоб горло не боліло, щоб не кашляло, щоб цілий рік здоровенькі були. А як зберігаєте її? Як зберігаємо, ставимо її в вазу, і вона у нас стоїть, і цілий рік стоїть. Треба побити людину, щоб здорова була, треба з'їсти одну-дві, і так поставлю цілий рік, вона собі стоїть, нас оберігає, хто має худобу там ходить. І лоза, звичайно, що допомагає. Навіть коли відварити лозу, колись мені мама розказувала, що вона навіть допомагає. Святкову літургію в архікатедральному соборі очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Цей день я хотів би витягти ваші сльози, дігріти ваші щастя, просити Боже благословення для вас, для ваших дітей, для ваших внуків, для наших солдатів. Щоб Бог благословив, щоб Бог хоронив нас, щоб Бог дав Україні мир. Після літургії відбулось традиційне освячення верби. Тернополяни вітали один одного, бажаючи миру, здоров'я і нагадуючи про прихід Великодня. Розав'я неяв'ю за тиждень великий. Я хочу побажати всім тернополянам і всій Україні миру, щастя і добра, щоб не гинули наші патріоти за свою віру, за свою націю, за свою Україну. Я прошу Бога про одне. Щоб наступна вербна неділя в наступному році в Україні була в мирі і в любові, без війни на сході і перемогою України. Я хочу побажати всім тернополянам миру, злагоди, благополуччя, добра. Хай ця верба принесе гарні свята, щоб ми встигли гарно підготуватись до свята не тільки наші оселі, але й наші душі, гарно святкувати, гарно в мирі пожити цей рік.